дивними, незвичайними на перший погляд. Здаються нам колядки села Зелені Курилівці, Новоушицького району Хмельницької області. Але коли вслухатися у слова та поміркувати над символами, а до того зазирнути в історію, виникає відчуття особистої присутності у тому давньому часі, коли наші пращури були по-дитячому близькі до природи і вірили, що все тут народжується, живе і вмирає. Органічна і неорганічна природа думає, розмовляє між собою та з вищими силами. Все у природі має душу. Таким анімістичним світоглядом були проникнуті вірування, традиції, обряди. Як коштовні перлини нашої сивої давнини дійшли до нас і колядки села Зелені Курилівці. А місяць каже, нема по мене, слава єсі, слава єсі, Господи Боже на небесі. Як освітю я ліси дрімучі, слава єсі. За давними народними традиціями, першу колядку починали співати на жнивах. Як вижинали перших два снопа, складали їх хрестом, потім сідали на них і колядували. Зазвичай це були колядки, які співали на Різдво. Втім, за свідченням людей більш старшого віку, існували колядки особливі, які виконувалися тільки на жнива. От і в селі Зелені Курилівці такі колядки були, старожили це пригадували. Здавалося, який зв'язок жнив і Різдва. Але якщо зазирнути у глибоку давнину, можна припустити, що давні українські колядки – це величальні пісні, присвячені Богу. Хвалу Творцеві наші пращури співали у найурочистіші моменти року, які знаменували собою завершення одного річного кола і початок другого. Один символізував завершення кругообігу сонця, другий – кругообігу хліба. Перший припадав на зимове сонцестояння, коли день з 25 грудня зростає на одну хвилину. Саме 25 грудня за новим стилем і 7 січня за старим стилем весь світ християнський відзначає Різдво Христово, тобто період
коли співають колядки. Другий припадав на початок жнив, адже, зібравши врожай, селяни зразу приступають до оранки і сівби озимини. Таким чином, зразу стає зрозумілим повторювані слова або рефрен «Боже» на початку кожної строфи, що образ господаря гречного, величного – це образ якогось міфічного Бога, до якого приходять у гості янголи, сонечко, місяць, ясні зорі, дрібен дощик. Ворота у цього господаря і срібла, і злота. Янголи прилітають, сідають і розпитують, чи все тепер так, як було від первовіку. У відповідь чують, що тепер все не так, як було. Правда пропала, кривда настала. Особливою красою та символічним наповненням вражають колядки до дівчини. В них вона постає гарною, роботящою, майстринею, що шовком шиє хусточку і стереже від райських птахів вино, щоб вони не випили і не порушили її планів на майбутнє заміжжя. Прадавньою символікою наповнені колядки села Зеленікурилівці. А ще вражає те, що співалися вони на одну мелодію, рясно прикрашеною мелізмами і своєрідним, характерним для Надністрянщини рубаним ритмом. Стародавні архаїчні колядки села Зеленікурилівці привертають увагу своєю красою і самобутністю. Співоча традиція цього села унікальна і неповторна. Справжніми хранительками своїх традицій є учасники фольклорно-етнографічного гурту «Берегиня» під керівництвом Карватської Марії Васильівни. Кожна виконавиця у цьому колективі – справжній скарб. І так хочеться вірити, що молоде покоління села перейме, збереже для нащадків той архаїчний спів, знання обрядів, те середовище, у якому виростають нові берегині традицій свого села.
Пане господарю, можна колядувати? Можна. Боже, пане господарю, і гречний величний. Боже, та він жує, і ми речний пан господар, цією колядкою добрі! Добрі!